Тернополяни щохвилини під прицілом. Людяними брилами прикрашені дахи більшості будинків міста. Найскладніша ситуація там, де покрівлі пологоскатні із зовнішнім водовідведенням. Такі будинки в основному на проспекті Злуки, на Руській, Острозького, Живова. Позбутись бурулюк із покрівель таких будинків можна двома способами, розповідає Ганна Муца. Застосовувати автовежі або через вікна помешкань людей. Перший спосіб затратніший. В зв'язку з тим, що підприємства, які обслуговують житловий фонд, не всі мають свою вишки, а мають тільки два підприємства вишки, вони працюють на найманій техніці. Наймана техніка на сьогоднішній день, година роботи техніки коштує 150 гривень. Це мінімальна. Для того, щоб збити бурульки, наприклад, на 5-6 будинках, треба цілий день затрат. Можемо помножити, подивитися, що це обходиться підприємству в грошовому вимірі. Тому вирішили збивати бурульки через вікна помешкань тернополян. Щоправда, розповідає директор комунального підприємства «Тернопількомсервіс» Юрій Воресюк, чимало людей із різних причин не пускають працівників ЖЕКу до квартири. Ось тут добре видно, де саме бурульки вдалося знешкодити, а де мешканців немає вдома. Бачите, вікна, над якими збито, це є присутні мешканці. І бачимо раз, два, три, маємо вже третє вікно, маємо дев'яте вікно, тут є, наприклад, 30 квартир. Тут 7 мешканців відсутні, відповідно, з їхніх вікон знешкодити бурульки не вдається. Є окремі випадки, коли не дають цього робити. Ну, ми стараємося спілкуватися з мешканцями, є окремі випадки, коли не дають, хоча, ну, скажімо, я так не можу зрозуміти цих речей, тому що їхні діти можуть ходити. Місця, де бурульки звисають над газонами, обгородили стрічками з попереджувальними написами «Обережно падають бурульки». Крім того, комунальники нагадують, за приватні будинки відповідають їх мешканці, за офісні приміщення – власники. Підприємства, які обслуговують житловий фонд, збивають бурульки тільки по житлових будинках. Будинках, які є в комунальній власності міста, якими є житловими. Об'єднання співвласників збивають бурульки самостійно. Приватний сектор збиває бурульки самостійно. Всі інші господарські організації, садочки, школи, навчальні заклади, банки, офісні приміщення, вони так само збивають бурульки, повинні збивати бурульки самостійно. Якщо ж є загроза або великі брили досі не збиті, тернополяни можуть звертатись до управління житлово-комунального господарства і повідомити про це за телефоном 52 58 48 52 52 18.